Поліція затримала двох молодих людей, які протягом тривалого часу грабували громадян. Злочинці орудували переважно в Приморському районі Одеси. Вони нападали на мешканців і гостей міста, відбирали у них цінні речі, а потім підпільно продавали їх. Після одного з нічних полювань молодики були затримані правоохоронцями. В них вилучили речові докази. Наразі грабіжники перебувають під вартою. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Ми з другом 2 години ночі йшли по вулиці, бачили незнайомого чоловіка. Ну, друг його один раз ударив, потім я його ударив, зняв з нього часи, ми йшли. За нами почали гнатися, ми біжали. Що хотіли робити зараз? Продати. Ви завершали аналогічне преступлення на території Одеси? Да. На яких вулицях? Дерибасовська. Чаще всего Дерибасовская. Грабителями оказались 2 местных жителей, один из которых 16-летний студент. Чаще всего злоумышленники совершали правонарушения в ночное время. Предметом их преступного посягательства, как правило, становились мобильные телефоны и личные вещи граждан. Все похищенное имущество злоумышленники продавали, а полученные преступным путем средства тратили на собственное развлечение.